Екіпаж судна «Сі Шарк», який з грудня минулого року утримувався в Єгипті, поступово повертається додому. 27 травня в Одесу повернулася перша партія моряків, ще п'ятеро прилетіли в Україну у середу. Нагадаємо, в грудні 2018 року танкер «Сі Шарк», який перевозив нафту, затримали в Єгипті за порушення кордону. На борту перебував екіпаж з 31 людини, з них 17 – громадяни України. У травні 2019 року частину моряків перемістили на військову базу, після чого відправили до України.